У Дніпрі відзначили День соборності. Громадськість та небайдужі містяни біля пам'ятника молодому Тарасу Шевченку поклали квіти. Бо Кобзар є символом незалежності та нескореності українського народу. Представники обласної влади приєдналися також. 103 роки тому було проголошено акт злуки. Саме тоді, незважаючи на різноманіття традицій, на історичний розвиток регіонів, українці підтвердили, що вони хочуть єдиної, нерушимої, соборної територіальної України. Це послання наших предків нам, це той орієнтир, на який ми всі рівняємося. Цілісна, єдина, нерушима країна. Віддали шану і військові. Люди повинні знати історію своєї держави, щоб у майбутньому не допускати помилок попередників. І знати, якою ціною вдалося єднання всіх українців. День соборності важливе для кожного українця свято. Це вкрай важливе свято для кожного українця. Це день єдності, це день нашої незалежності, самостійності. І я впевнений, що таке свято, воно вкрай важливе для кожного з нас. Тому що ми все – це Україна. День соборності України відзначають щороку 22 січня.